Найголовніша та найуспішніша реформа. Так нині говорять про децентралізацію. Навіть попри те, що не скрізь процес формування ОТГ відбувся безболісно. Як полегшити цей перехідний період та навчитися ефективно існувати у нових умовах, представникам тергромад розповіли фахівці Міжнародного центру перспективних досліджень. Отримавши додаткові надходження у вигляді податку з доходів фізичних осіб 60%, вони отримали дуже багато повноважень і відповідальності видаткової. Бо всі установи бюджетної сфери, всі послуги з освіти, охорони здоров'я, соціального захисту, спорту, культури, а також всі ті завдання, які були раніше з благоустрою і суто власні повноваження, вони повинні виконувати з місцевих бюджетів. Олександр Свідерський з гвардійської тергромади, яка об'єднала 11 сіл. Найбільшою проблемою нинішніх ОТГ вважає нерозвинену інфраструктуру, а також тягар утримання навчальних закладів. Через це одну школу громади навіть довелося закрити. Разом з тим називає і плюси. Довелося закупити автобус для школи, що виділи кошти, це субвенція інфраструктури. Довелося закупити автобус. Також вдалося зробити ремонти в школах, що освітня субвенція. Зараз то набагато складніше, що освітня субвенція тільки виділяється на оплату педагогічного персоналу, а все решта, техперсонал, все за рахунок коштів місцевого бюджету. Не лише ПДФ, акциз та державні субвенції, а й участь у грантових проєктах може дати фінансовий поштовх для розвитку громади. І ось тут важливо вміння працювати по-новому. Адже для донорів важливо грамотне оформлення проєктів та прозора звітність за використання грантових грошей. Можливі два шляхи. Коли донор оголошує, здійснює оголошення, протягом визначеного терміну під визначені цілі треба податись і правильно подати, оформити заявку. І другий шлях – це донори, які працюють круглорічно, цілий рік вони приймають заявки, але вам треба чітко сформувати свою проблему, описати її, і тоді донори розглядають її, і є ймовірність, що ви отримаєте грантове фінансування. Зараз на Хмельниччині 26 територіальних громад, і лише три з них за підсумками 2016 року вважаються недотаційними. До речі, саме зростання власних бюджетів – одне з найголовніших завдань децентралізації. Світлана Русіна, Дем'ян Цегольник для інформаційного випуску.